Одна людина перебуватиме тут 8 діб. Протягом кожного дня пацієнти проходитимуть курс фізіотерапії. Як водні процедури, так і заняття лікувальною фізкультурою у залі. А ще масажі, медичне лікування, спілкування з психологом. Завдання – вирішити застарілі проблеми. Це наслідки, взагалі-то, перша тяжела була контузія. І, ну, не дали, ну, в прошлом году ми всі не лечились, як надо довго, так, ну как надо. Ну, пошли наслідки. Вот там баротравмы, зрение, ну, все позаживало, з головою шутки плохі. У новому реабілітаційному центрі все за європейськими стандартами. Нове обладнання закупили за бюджетні кошти. 3 мільйони гривень і у розпорядженні пацієнтів сучасні тренажери, які допоможуть повернути кінцівкам утрачені функції. Ми робили підбірку обладнання для того, щоб можна було розробляти різні групи мишць. Ми розуміємо, що основна проблема – це перша моторика, тобто це розробка рук і лічення контузій. І друге – це в случае, если были повреждены нижние конечности, это разработка нижних конечностей. Реконструкция та оновлення зайняли 2 місяці. Тут задіяні не лише бюджетні кошти, а й гроші численних меценатів і праця волонтерів. А для роботи з пацієнтами за новою методикою залучатимуть студентів-медиків останніх курсів. Це дозволить кожному з пацієнтів мати власного персонального тренера-лікаря, окрім загальних фахівців. У кого що болить, той будемо реабілітувати. Спеціалізація в основному – терапія, неврологія, терапевтическая, неврологическая реабілітація, психологическая реабілітація. Центр розрахований на 40 місць. Ті, хто створив його, планують. З часом курс реабілітації тут пройде кожен з 25 тисяч мобілізованих спочатку АТО дніпропетровців. Алевтина Варава, Сергій Толкач, новини 9 каналу.